Tak naprawdę za godzinę ruszamy do ciężkiej pracy, bo szkolenie będzie trwało do 21 grudnia. Є всі центри, обласні центри екстреної медичної допомоги і Український науково-практичний центр екстреної медичної допомоги, який зараз у нас проходить дуже серйозно таку програму посилення спроможності. Всі команди пройдуть навчання спільно з поляками в цій програмі. Перші – це і ті, хто був вже готовий, найбільш готовий поїхати, і ті, котрі вже мають відповідний досвід. Це Київська область, Львівська область, Черкаська, Одеська, Івано-Франківська, де вже є більш підготовлені команди, щоб, скажімо так, не з нуля починати працювати. Ми з місця. Кабіна медична śmigłowca EC-135. На тим фотелю сиджі лікар. To jest miejsce dla naszego pacjenta, żeby pacjenta włożyć do śmigłowca, żeby wyciągnąć nosze, wysuwamy i całkowicie, jak je zdejmiemy, możemy umieścić tutaj pacjenta. Zabezpieczamy pacjenta pasami, wkładamy z powrotem do śmigłowca i cały czas pod opieką w trakcie lotu, pod opieką naszego lekarza. Приїхали ми сюди на 10 днів з метою навчання. Мабуть, найцікавішою складовою, окрім великої кількості практичних занять, які будуть проходити на протязі 6 днів, як тренінгів, так і теоретичних занять. І навіть будуть у нас заняття з тактичної медицини у Варшавському національному медичному університеті. Мабуть, найцікавішим буде все ж таки робота у складі реальних бригад льотних аеромедичної евакуації Польщі. Ми будемо розподілені по 10 базам у всій Польщі. І будемо практично відпрацьовувати ті навики, які нас навчать. Ну і всі ми, мабуть, маємо надію, що дуже скоро закінчиться ця війна і у нас на теренах нашої держави почне діяти на повну потужність така аеромедична евакуація, яка набагато покращить надання екстреної медичної допомоги жителям нашої країни. Добре, ми переходимо до першої частини, про яку вже говорили раніше. І перша частина – це співпраця в екіпажі ХЕМС. Тобто сьогодні будемо розмовляти про управління людськими ресурсами, ну і співпрацю в бригаді. Працюю пілотом в екіпажі авіаційної рятівної служби. І якщо йдеться про мої очікування, я буду намагатися як можна більше інформації вам передати, як можна більше вас навчити.